Телемосту не буде. Канал News One повідомив про скасування спільного ефіру під назвою «Треба поговорити» із одним із російських телеканалів. Телеміст заплановано було на п'ятницю, 12 липня. І за словами керівництва News One, від ідеї відмовилися, бо журналісти каналу почали отримувати погрози фізичної розправи, а офіс News One пообіцяли спалити, щойно почнеться ефір. Керівництво телекомпанії запевняє, що вони планували організувати простір для обговорення лише неполітичних питань. Генеральна прокуратура ініціювала дорозслідування у рамках справи проти телеканалу News One. За словами генпрокурора Юрія Луценка, навіть анонсування телемосту українського каналу із телекомпанією, що підпадає під санкційний перелік, це вже привід для звинувачень у веденні інформаційної війни проти України. Тож у діях керівництва News One вбачають ознаки державної зради. Представників телеканалу викликали на допит у ГПУ. Сьогодні було дореєстровано новий епізод про замах на державну зраду. Йдеться про те, що підготовка до проведення такого прямого ефіру підпадає під ознаки кримінального злочину готування до державної зради. Першочерговими слідчими діями визначено допит усіх причетних до цього каналу посадових осіб. Наймовірний спільний телеміст між Росією та Україною відреагував глава держави. Володимир Зеленський у зверненні стверджує, що це спроби розділити українців на два табори. Телеглядачів президент закликав не дозволяти маніпулювати собою напередодні парламентських виборів. Окремо звернувся до президента Федерації з пропозицією поговорити, а до міжнародних партнерів долучитися до цієї розмови, наприклад, у Мінську. Я прошу вас зберігати спокій та не піддаватись на провокації. Наша реакція буде відповідною. Задля збереження спокою, порядку та інформаційної безпеки України хочу обратитися к президенту Російської Федерації Владимиру Путіну. Надо поговорити? Надо. Давайте. Обсудим, чий Крим і кого там нет на Донбасі. Компанію для розговору предлагаю следующую. Я, ви, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, прем'єр Великобританії Тереза Мей, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франції Еммануель Макрон. Місце? Думаю, Олександр Григорійович Лукашенко з удовольствием приймет нас з вами в Мінськ. Ми не міняємо і не відмовляємося ні від яких дипломатичних форматів. Ми пропонуємо поговорити. Ведь треба ж поговорити. Правда?